Ну и снова приветульки и приветулечки. Мы китюньки и китюны. Вторая часть продолжение предшествующего видео. Мы с вами там договаривались встретиться и будем готовить вкусняшку в печи. Уже у мене практически углі готові. Надо хоча б полчасика, щоб помарінувалось кое-что перед тим, як його поставити в печ. Зараз я вам покажу, як у мене вже печ вигоріла. Ну, почти вигорає. Якраз от саме то, коли воно, знаєте, потрескує, от этот огонь горит, тепло таке йде. Я так люблю от этот момент, коли ще і не углі, но вже і не большой огонь. Зараз покажу вам. Ну, ви бачили самі все і чули. Этот волшебний звук. Я завжди говорю, дрова з печі розговарюють, тріщать, якісь такі, знаєте, такі звуки. Обожаю просто. Часами б сиділа возле печки і слухала. Так, значить, що у нас сьогодні, що ми будемо делать? У мене є от такі от крилля індейки. Два. Одне більше, друге менше. Я хочу їх запечь в печі. Ну, замариную спочатку. Маринад буде у мене, як обично. Я цей раз хочу додати соєвий. Обично я тільки мед і гарчицю кладу. Ну, у мене гарчиця, представляєте, це все, що осталось. Ну, я тут нашкребу, ну, чайна ложка буде нормально. Ну, звісно, для цього кількості маловато, але хоча б щось. Тому я ще до горчиці додавлю. У мене є ось такий соєвий соус. Між прочим, от цієї фірми, Кікоман називається фірма. Мені доця посоветувала, це найкращий соус. Ну, як би от вона так сказала. Він у мене з лимоном. Тобто він з кислинкою такою. Я ще додавлю от цей соєвий соус. І додавлю ложку меду сюди. В цей же ж маринад. Обмажу ці всі мої. Мої, а чого вони мої? Вони індюшини. Обмажу крилля. Ну, посолить спочатку треба обов'язково, так? Перед цим я зроблю, ще забула вам сказати, що перед цим обов'язково я зараз візьму чесничок і нашпигую чесничком, так от, знаєте, як буженинку туди потикаю. Посолю, поперчу, а потім от це от замариную в цьому соусі. Хоча б полчасика, щоб вони полежали. І будемо з вами потім їх пробувати. От. До крилів у мене буде теж, от я приготовила вже в мене це для крилів, у мене просто побольше. А в цьому маленькому я зроблю картофель, у мене буде з пряними травами. Ілі же, може бути, даже, я, мабуть, зроблю... Ілі же, може бути, даже, я, мабуть, зроблю... І з чим ти зробиш, Циля? Говори вже, починаєш тут виділуватися. Тож просто забула і думаю, що треба вспомнити, і ніяк не можу вспомнити, з чим я зроблю. Я просто подивлюсь, де і все. Хмелі-сунелі вспомнила. От. Я дуже люблю картошку з хмелі-сунелі. От. Ну, в принципі, це і є пряні трави. Це так і є. Я просто чуть-чуть присалюю картошечку морською солью, додаю хмелі-сунелі, збризгую олівковим маслом, можна підсолнечним, якщо олівкового немає. У мене ще є масло авокадо, до сих пор я не використовувала. От я його по чуть-чуть, ну вже трошки осталось, додаю в салати. Или в капусточку вквашену, или в салатики, или що. У нас, кстати, от ще осталися свіжі овочі. Я ще купила, один був помідор-огурець, ще один помідор-огурець купили. Зробимо до цього всього печного трапезного стола. І ще зробимо салатик. Зроблю салатик. Із свіжих помідорчика і огурчика полю маслом авокадо, додавлю туди лучка, укропчика, буде ням-нямка. Так, ну що, значить, зараз мені треба нашпигувати крильця. Ну, буду шпигувати, це не цікаво, як звичайно, кусочки цього чесничка в дирочки позасовувати, нічого особливого. Я вам включусь уже, коли буду робити соус. В смислі маринад, не соус, маринад. Кіцюньки, глядіть, що у мене. Я вам забула показати.
прежде чем это все я буду делать, его сначала обсмолить надо. И я вот таким вот баллончиком присмалюю, тут, знаете, такие мелкие волосочки десь, може, поставались, или там какие-то, знаете, шкурочка якась така непонятна на нем, на крыльце. Вот, очень удобно. Вот такие мне, я вам еще рассказывала, но не показывала. Зяма мне вот такой баллончик купил. Я ракоточки обычно обсмалюю. Если на базаре ракоточки покупать, то они уже хорошо обсмалены. Их только надо... Зям, ну телефон звонит, ты что, не чуешь? Их надо только, знаете, вот хорошо вымочить и почистить. А те ракоточки, которые продаются... ракоточки, я имею в виду те, которые на холодец, вот эти ножки, да, копытца. Те, которые продаются в супермаркетах, они белого цвета. Оказывается, что они не обсмалюются, а обрабатываются паром, как бы. Ну, знаете, как кури обрабатываются, чтобы ощипать их. Так само и эти копытца. И они такие белого-белого цвета. И вот, чтобы им придать такого аромата, я их обсмалюю вот этим баллончиком. Знаете, чтобы они таким прижаристым, наче пахли. Очень удобно. Ну, правда, мне сейчас неудобно, потому что я же вам показываю, как я это делаю, поэтому мне неудобно держать. Я бы сейчас его просто положила на поверхность и обсмаливала. Ну, чтобы вам показать, я вот просто вам демонстрирую, как это делается, да? Вот тут вот шкурочки такие пооставались тонкие. В общем, вы меня поняли. Вот так вот поближе, чтобы вы понимали, да? Что происходит? Обсмаливается. Зажаривается, обсмаливается. Очень вкусно пахнет, таким уже запах придает хороший. Мы все знаем прекрасно, как пахнет курица, когда ее смалишь. Ну вот, типа того. Все, я пока выключаю, потому что мне неудобно. Вот так, я сейчас положу. В общем, вы поняли. Класна штука. Ну от, подивіться, получилося, як після просмолювання. Просмолювання. От, очень так, во-первых, ароматне воно получилось м'яско. Я ще його зараз быстренько, от эту всю черноту промию. І зроблю то, що вам перед цим говорила. Все, я приготовила уже крильця к маринованию. Сейчас мы с вами сделаем вот этот соус. Я вам говорила уже. Мы шкрябуем. Остатки всегда сладкие. Горчичку, яка в мене осталась тут. Ну, я же говорила, что чайна ложка будет. Вот. Конечно, надо было больше. Честно говоря, надо хотя бы столовую ложку. Ну, нема. Нету. Ганіма нету. Тепер соус. Соуса нам буде достатньо столової ложки. Одної столової ложки. От, наливаємо. Сюди ж. Фіть. Пахне, обалдеть. Так, і столова ложка меду. От. Зараз я подивлюся, чи хватить цієї пропорції, чи достатньо буде цієї пропорції на два крила, тому що крилля не маленькі, як ви розумієте. Да? Може, хтось ще не знає із вас, то я повторюсь, що я дуже люблю крильця, дуже люблю крильця. І куріне є, і індюшини є, і утіни є. В утінах, звісно, там нема що їсти в них, але погризти от ці всі... И я очень всегда, вот когда в Макдональдсе, знаете, там не всегда есть крылышки барбекю называются, крылья барбекю. Я разговариваю, у меня аж, я вспоминаю вот это вот, эту вкуснятину, аж слюнка котится. Так вот, в Макдональдсе дают, когда порцию дают крылья, что я кричу, блин, спокойно, Цилион, спокойно. Коли в Макдональдсі от покупаєш крилля барбекю, там дають кусочки, знаєте, от, є кусочки, які от этот кусочок, да? А є от ці, які, ну тут теж обрізан. Я взагалі-то, звісно, люблю, коли от ці от штучки є ще, ну вони тут обрізані.
Так вот, я всегда меняюсь. Зямки, кажу, зям, ты вот эту часть есть, а мне говорю, давай вот эти все. Я так люблю вот эти вот, это моя самая любимая часть, чтобы еще и тут и перышко такое было. Ой, я уже в предвкушении. Так, ну вот такой у нас соус получился, бачите? Консистенция редкой сметанки. Вот. Я так считаю, что, наверное, надо еще... чи не надо? А я рискну. Добавлю еще одну ложечку. Ну, это у меня даже не столова, это десертная ложка вот этого вот соуса соевого. Тоже я вам показывала, что он у меня тут идет с лимоном уже. Очень вкусный и ароматный. Я его обычно добавляю, когда вот отварю макарошки, манчики там такие, ну, козырные, итальянские которые, да? Вот поливаю этим соусом, дуже вкусно всегда, дуже вкусно. Все, теперь заливаем наши крыльца этим соусом сверху и даем им постоять буквально, ну, хотя бы 30 минут. Вот. Тем временем сейчас я быстро картофан почищу, посыплю его хмели-сунели, приготовлю тоже, потому что печь практически готова. Все. Осталось, как говорится, подождать, пока крылышки помокнут, помаринуются. Вкусняшка будет. Все готово к подаче в печь. Я уже там разгребла угли по обе стороны и туда поставлю вот так вот противень, чтобы равномерно распределялось тепло. Значит, вот картошечка с хмели-сунели. Сейчас я сюда чуть-чуточку забыла капнуть водички, надо под низ. Я сбрызнула оливковым маслом картошечку, хмели-сунели и сверху посыпала копченой паприкой. Вот сегодня что-то мне вот так захотелось. А тут в соусе вони полежали полчасика крылышки. Повторяю еще раз, мед, горчица, соевый соус с лимоном. И налила туда, если бачите, тут вот бачите, у мене бультихається водичка. Я сейчас його це все закрию фольгою сверху. І цю-цю-цю-рю-цю-цю. Туда настанет день и час, индейка придет с печи к тебе целя. И цю не открываем. Хопана! О, какая красотка получилась. Румяненькая. Запах невероятный. Сейчас пока прикрыем. А тут у нас картофанчик. О, тоже румяненький получился. Зажаристенький такий. А! Сейчас будем ласувать. Мы наконец-то уселись за стол. Вот наш ужин сегодня. Картошечка, индейка запеченная. Вы посмотрите, какая вона сочна получилась. На ней сок прям. Прям вытекая сок. Гляньте, там в тарелке столько сока натекло с ней. Вон внизу. В общем, вот это вот без косточек, вот это мяско, это зямуха. Возьми этот кусочек, такой прекраснейший зямка, на, это тебе будет. А я себе с косточками возьму. Эх, сняшечка. А я себе вот это возьму, крыльце. Тоже румяненькое. Эх, супер. Картошоночку. Зямка, бери картофель. Бери. Ох, як уже ж вона пахне, ця картошка, вона так пахне, все так пахне. От я салатик зробила з цих, ну і, звісно, капусточку, куди ж без капусточки, без маминої. Теж вкусняшечка. На, накладую капусту поки. Вот. Ну і, звісно, чесно говоря, кіцюньки, ми вирішили, так сказати, як же ж можна этот ужин без хорошого вінця. Ось приготовила чарчину. Зямуха, давай мені немножечко для апетиту. Собі він уже беленьку приготовив. Вот. Ой, в мене вже слинки течуть. Вот. Хрон відкрили. Половинку тебе? О, харе. Так. Це, кстати, у мене вот эти стопочки, вони з Турції. Ми цілий набор купили, 6 штук таких стопочок і блюдечок. От з цих стопочок в Турції п'ють чай. Я уже про це вам розказувала. Ну, а я п'ю віно з них. Вони очень удобні. Ми, кстати, текілу пили. А ні, брешу, ми з Кірою текілу пили не з них, ми з других пили. Да. Ура.
В общем, китюньки, я на себя поворачиваюсь. Зяма сказал на отрез, не снимай меня, дай мне нормально покушать. В общем, я исполняю его просьбу. Все-таки ж хотела вам показать в кадр, яке получилось мяско. Воно таке, вы знаете, воно сочное получилось. И мягкое-мягкое. Воно 2,5 часа стояло в печи. Это вкуснятина. Просто губами можна їсти. Зям, тебе нормально? Мягкая. Мягкая, я кажу. Угу. Як це вкусно, ви себе не представляєте. Тим більше індейка. В індейці от це, ну хто любить шкурку, може хтось і не їсть, наприклад, шкурку, да? Я знаю таких людей, особливо куріну. Говорять, що вона вредна, там, де. Короче, нічого не вредна. Укусно. Маринад зробив своє діло. Пропіталося класно. Я ще так ножиком повністю все побила, дырочки поділила, щоб маринад туди проникав. Да. Взагалі м'ясо індійки вважається одне із лучших. Нафіга та картошка нужна? Я і індійки наїмся. Я сижу в полотенце, бо я вже успіла башку потеребити, помила. Да. С картошкой тоже так заходит нормально. Картошка пахнет вот этими хмели-сунели. Зям, як тобі? Я цей раз всегда же хмели-сунели тільки кладу, а цей раз я добавила паприку. Вот именно паприка дала такую прижаристую корочку и красивый вид картошки. Румяность такую. Это просто невероятно. Сейчас еще салатика надо взять. Я что-то забыла салатик себе в тарелку покласти. Давайте. Угу. Поклади. На молоко. Мне огурчиков побольше. Угу, спасибо. На еще. Хватит, хватит. Не добавлю потом. Не надо, чтобы... А то будет вот такая в тарелке калапуцька. Я не люблю, когда калапуцька в тарелке. У меня, например, зяма. Дуже любить все м'ясо там, ну, багато хто це любить, щоб обов'язково була якась там горчиця, хрін. Ну, горчиця, як ви знаєте, я вам говорила, що в мене чуть-чуть там оставалося. Я знайшла банку хрона. А мені, наприклад, він з хроном лупе. Мені, наприклад, і так дуже вкусно, без нічого. Ніжніше м'ясо, ніжніше. От прям руками хочеться брати отак от і клас. Зяма з мене сміється. Зямка, не смійся. Давай. Після першого і второго перерывчик небольшой. А то Целеон вже всю закуску злопала. А он там ще. Да, я знаю. Единственное, знаете, в чем недостаток индейки? Что она на другий день застывает, как холодец. Она такая упруга-упруга становится. Конечно, вот сразу с печи ей есть это одно удовольствие. Какая она будет завтра, я не знаю. Потому что мы всю, естественно, все мясо не зимо. Мы сейчас вот это одно крыло на двоих, и то он еще кусман целый остался на тарелке. Клас. Просто клас. Щось мені даже капусти не, не хочеться до... О, блін. Щось упало. Що-то мені капусти не хочеться до цього блюда.
А ти їс... А, він взяв маїс капусту. Ну, не все любить квашену капусту. Я все поглянув. Але ж вона полезна така, треба їсти. Вкусняшка. Да з клюковкою. Ай-яй-яй. Що може бути краще? Клюковка. Кисленька така. Супер. Не за слово. Так, ну что? Дай мне, пожалуйста, салфеточку. Вот ту. То удобнейше просто вытирать. Ничего. Я вот такое люблю вытирать. Тут поставь. Бо мы на стол положили вот такие. Я не люблю такі салфетки. Це тільки коли гості так таку красиву красоту кладуть на стол. А в биту ми використовуємо такі салфетки. Вони дуже удобні. Висмикнув. Вони тоненькі, хорошо впітують. І жир, і, не дай Бог, якщо розлилось десь щось на столі. Так, ну що? Давай. Я вже наїлась. Не хоче сніматися. Зяма, давай я тебе сніму. Не надо мені знати. Ну давай, чуть-чуть. Не надо мені знати. Чуть-чуть. Пойма. Наверно, хоче, щоб этот, гонорар йому за це платили. Як в Голлівуді. За съемки. Який. Ладно, тютюнечки, все. Ми будемо далі вже доужинувати, щоб не смущати за муху. І щоб він отримав удовольствие. Вот. А вас я цілую, люблю. До следующих влогов. Ваша Циля.